Для мільйонів людей по всьому світу Call of Duty – це просто щорічний атракціон. Купив, побігав 6 годин у кампанії, подивився на вибухи під попкорн, пішов у мультиплеєр купувати скини аніме-дівчат для автомата. Але є на карті світу одна країна, де кожний новий реліз цієї франшизи викликає не просто обговорення, а справжню національну катастрофу. Масову істерику, яка виходить на рівень федеральних каналів, засідань Держдуми та історичних постів у телеграм-каналах воєнкорів. Ця країна – Росія. І палає у них так, що за граву видно з космосу. Протягом майже 20 років сценаристи Activision, Infinity Ward та Treyarch не просто вигадували сюжети про порятунок світу. Вони послідовно, крок за кроком перепаровували імперські амбіції, витягували на світ Божий найтемніші куточки кадебістської ментальності та показували Росію саме такою, якою вона є в реальності – агресором, окупантом і джерелом глобального хаосу. Країною, яка заради своїх амбіцій готова пожертвувати і покласти на смерть сотні тисяч людей. Сьогодні ми не будемо просто переказувати сюжети ігор. Ми проведемо велике анатомічне дослідження. Ми розберемо, як Call of Duty передбачила сучасні війни, чому поп-культура виявилася чеснішою за світову дипломатію і головне, чому російська пропаганда так смертельно боїться звичайної відеогри. Надягайте навушники, ми починаємо розбір цього епічного копіуму. З тебе лайк, підписка. Всім, якщо хочете завжди бути в курсі всього ігрового двіжу, вам точно в телеграм-канал Геймовий Українець. Тут зібрано все, що потрібно справжньому геймеру. Свіжі новини зі світу ігор, вигідні знижки на Steam, цікаві меми, гаряча халява та регулярні розіграші ігор для підписників. Особливо круто, що це україномовне ком'юніті, де можна не просто слідкувати за новинами, а й бути серед своїх, без зайвого шуму та сміття. Тож, якщо хочете не пропускати круті релізи, ловити халяву та ще й мати шанс виграти круту гру в Стімі, переходьте за посиланням в описі та підписуйтесь на Геймовий Українець. Посилання залишу в описі, побачимось там. Щоб зрозуміти корінь цієї люті, нам потрібно повернутися у 2007 рік. Виходить Call of Duty 4 Modern Warfare. На той час світова політика ще намагалася грати з Кремлем у перезавантаження, підписання якихось угод і дипломатичні посмішки. Ну ви знаєте. Ми мир, жвачка, никакого негатива і так далі. Ну, ви розумієте. Кому як не українцям це розуміти, блін. Але сценаристи Infinity Ward уже тоді щось знали. Вони вивели на сцену Імрана Захаєва, російського ультранаціоналіста, який мріє відвородити Радянський Союз, спекулює на почутті втраченої величі і готовий влаштувати ядерний апокаліпсис, щоби просто довести всьому світу свою силу. Войска немедленно покинуть територію Росії. Или же пусть готовятся к последствиям. Нічого не нагадує? Це ж буквально, зліпок із сучасної російської політичної еліти. Захаєв у грі – це не просто якийсь божевільний з кнопкою, це уособлення реваншизму. Він фінансує переворот на Близькому Сході, влаштовує цинічні провокації та підриває тактичну ядерну бомбу, вбиваючи 30 тисяч американських морпіхів, щоб просто відвернути увагу від своєї брудної громадянської війни. Але це були лише квіточки. У 2009 році виходить Modern Warfare 2, і світ отримує удар під дих у вигляді місії No Russian. Володимир Макаров у честь Захаєва розстрілює цивільних у московському аеропорту, щоб звалити провину на американського агента. І що робить Росія в грі? Вона не проводить розслідування, вона не шукає доказів, їм просто потрібен був привід. Наступний кадр гри – це повномасштабне цинічне вторгнення російської армії в США, палаючий Вашингтон, танки на лужках міських будинків у Вірджинії. Сценаристи показали головне – російська державна машина спирається на криваві провокації, щоб виправдати свою загарбницьку сутність. Вони показали суспільству, яке за першим покликом телевізора готове летіти через океан і нищити чужі міста. Тому що так хтось сказав в телевізорі. Нічого не нагадує. Ну, звісно, нагадує. Це ж буквально те, що вони робили із військовополоненими. Це те, що вони робили з лікарнями. Це те, що вони робили і роблять з Донбасом. Це абсолютна аналогія. Потім була Modern Warfare 3, де російська армія котилася катком по Європі, підриваючи Ейфелеву вежу та штурмуючи Берлін. Not the gas! We're under attack by Russian ground forces!
Eyewitnesses are now reporting Russian tanks rolling down the Champs-Élysées. This was no act of terrorism. The attacks were intended to cripple our defenses and pave the way for an invasion. А серія Black Ops пішла ще далі в історію, показуючи, що цей вірус агресії сидить у них ще з радянських часів. Вони препаровували КДБ, показали Персея, показали систему промивання мізків, але справжній вибух ядерного реактора в російських медіа стався у 2019 році, коли вийшов перезапуск Modern Warfare. Вони вивели на екран генерала Баркова, людина, яка в диму і крові топить вигадану країну Урзикстан. Російські солдати в грі вішають цивільних на головній площі, використовують хімічну зброю проти дітей, розстрілюють гуманітарні конвої, і ось тут за поребріком почалася суцільна комедія. Російські видавництва відмовлялися локалізувати гру, Sony забанила її у своєму магазині на території РФ, а пропагандисти кричали, що Activision переписала історію, приписавши російській армії американські гріхи на шосе смерті. Але чому вони так кричали? Бо це не було вигадкою, це було занадто схоже на Сирію, це було занадто схоже на Чечню. Образ агресора повторювався знову і знову не тому, що в Голлівуді працюють русофоби, а тому, що розробники просто копіювали реальні новини того, що вони роблять у світі. Коли ти сьогодні переглядаєш старі кампанії Call of Duty, стає трохи моторошно. Це не виглядає як фантастика з нульових чи десятих, це виглядає як хроніка подій. Давайте подивимось на наративи, які використовували Макаров, Барков чи Захаєв у своїх промовах перед солдатами. Що вони кричали? Захист російськомовних, повернення історичних земель, навколо нас вороги, НАТО підступає до кордонів, ми змушені завдати удару першими. Вони використовували абсолютно ту ж саму термінологію, яку ми зараз чуємо на реальних прес-конференціях у Кремлі. Сценаристи Call of Duty геніально прорахували головний психологічний комплекс російського імперіалізму, хронічну потребу бути жертвою, яка водночас хоче всіх знищити. Згадайте верданський з Call of Duty Warzone, місто, яке стало культовим для мільйонів гравців. Нам прямо показували східноєвропейський мегаполіс із впізнаваним стадіоном, що є майже точною копією Донбас-арени, з вокзалами, банками, житловими масивами. І що відбувається з цим містом у лорі гри? Воно стає ареною кривавої хаотичної війни, яку спонсорує та розпалює російська сторона через своїх проксі-бойовиків та радикалів. Гра буквально за кілька років до повномасштабного вторгнення змоделювала руйнування українських міст. Вони передбачили зелених чоловічків, гібридну армію без розпізнавальних знаків, яка з'являється в Modern Warfare 2019 року під виглядом приватних військових кампаній. Вони показали тактику випаленої землі, коли артилерія просто стирає з лиця землі житлові квартали, бо штурмувати їх за правилами чесного бою російські генерали просто не вміють. Це не прогноз екстрасенсів, це логічна екстраполяція. Розробники з Activision консультувалися з реальними офіцерами ЦРУ, військовими аналітиками Пентагону та репортерами, які працювали в гарячих точках. І ці люди чітко розуміли, імперія, яка не пережила денацифікацію після розпаду СРСР, приречена повторювати свої криваві цикли. Ігри просто показали фінал цього циклу раніше, ніж він з'явився в екстрених випусках новин. А тепер давайте заглянемо за завісу цього театру абсурду і подивимося, що відбувалося на російському телебаченні, коли виходила чергова Call of Duty. Це ж просто вишка. Новая часть шутера только вышла, но уже вызвала по всему миру бурю возмущения. Тысячи пользователей обвиняют разработчиков в откровенной русофобии и пропаганде. Дело дошло до того, что популярные блогеры даже отказываются участвовать в продвижении игры. Такие события, кстати, это очень часто сценарий компьютерных игр, которые в России, может быть, скоро совсем запретят. Во всяком случае, те, где много насилия, и насилие это применяется к российским гражданам. Идеальный пример — игра Call of Duty или Зов Долга. Там даже есть отдельный эпизод про Россию. Действие происходит в аэропорту, очень похожем на Шереметьево в Москве, и герои там расстреливают пассажиров. Кто хочет в такое играть? Да это я! Дорослі, сиві чоловіки в дорогих костюмах, які називають себе політичними експертами з серйозним обличчям, обговорювали комп'ютерну гру. Вони збирали цілі круглі столи, де на повному серйозі заявляли, що колда – це спецоперація Пентагону з промивання мізків російським підліткам, що американські спецслужби особисто пишуть діалоги для капітана Прайса, щоб підірвати авторитет російської армії. Особливо смішно було дивитися на їхні спроби заборонити гру. Коли вийшла Modern Warfare у 2019-му, російська пропаганда вигадала геніальну тезу: гра ображає пам'ять наших дідов. Яких дідов? Генерала Баркова, який у грі катує людей електрострумом? Ви себе з ним асоціюєте? Виходить, що так. Вони самі себе впізнали в цьому образі, злякалися цього відображення і почали бити посуд. Вони кричали про викривлення історичної правди. Але коли Activision показує бійців у білих шоломах, які рятують людей з-під завалів після російських авіаударів, пропаганда виє: це фейк, це очорнення, такого не може бути. Вони настільки звикли жити у своєму вигаданому світі, де їхня армія приносить тільки мир і квіти, що зіткнення
зіткнення з поп-культурою, яка не збирається грати за їхніми правилами, викликає у них системний збій. Найбільший парадокс у тому, що Росія роками намагається створювати власне патріотичне кіно. Якісь жахливі пропагандистські ігри типу Смути, на які виділяють мільярди з бюджету, але ніхто не купує і не грає в це говно. А тут виходить одна гра від американської студії, і вона повністю знищує всю їхню багаторічну роботу з формування іміджу держави-визволительки. Проблема була не в грі, шановні, проблема в дзеркалі. Якщо у вас криве обличчя, не треба звинувачувати монітор. Але якщо з федеральними каналами там все зрозуміло, вони відпрацьовують зарплату, то реакція російського геймерського ком'юніті та блогерів – це окремий вид лицемірства. Роками ці ідіоти будували свої канали на контенті по Call of Duty. Вони заробляли мільйони на оглядах, гайдах, стрімах, мультиплеєрах. Вони обожнювали Соупа, Гоуста і Прайса. Але щойно гра почала називати речі своїми іменами, у цих блогерів увімкнувся режим «Я поза політикою». Но обычно это была такая, знаете, клюква. Здесь же это просто злостная пропаганда. Русские солдаты выставлены настоящими подонками, преступниками, прямым текстом называются террористами. Ого, ця знаменита фраза, про яку я, бомбив ще в минулому ролику. Зачем вешать політику і іскусство мішать? Ми просто хотім стріляти в пікселі. Це же правильно. Давайте розберемо це лицемірство на атоми. Коли в Call of Duty ви вбиваєте німецьких нацистів, це нормально, це не політик. Коли ви винищуєте латиноамериканських наркобаронів чи арабських терористів у вигаданих пустелях, ніхто з російських блогерів не плаче в мікрофон і не каже: «Ой, ну навіщо ви ображаєте культуру Колумбії чи Іраку? Ігри живні політики». Усі задоволені, всі стріляють, і ніхто навіть на це не звертає уваги. Але щойно ворог починає розмовляти російською мовою і носити шеврони з триколором, усе, криза, трагедія, це політичне замовлення. Activision продалася америкосам. Вони починали демонстративно видаляти гру зі своїх комп'ютерів на стрімах, ставити одиниці на Metacritic та, звісно, писати гнівні петиції. Ох, ті погані пендоси. Це показує повну інфантильність цього суспільства. Вони хочуть споживати дорогий західний продукт, хочуть користуватися всіма благами цивілізації, але водночас вимагають, щоб ця цивілізація закривала очі на те, що творить їхня, 404 країна. Вони намагалися всидіти на двох стільцях, бути патріотами своєї імперії і водночас фанатами американського воєнного шутера. Не вийшло. Activision змусила їх зробити вибір, і те, як почали викручуватися, вигадуючи виправдання діям Баркова чи Макарова в реальному світі, остаточно довело. Російське ігрове ком'юніті так само отруєне пропагандою, як і пенсіонери біля телевізорів. Чому ж Call of Duty виявилася такою успішною у своєму позиціонуванні? Чому її сюжетні лінії тримають нас заживе навіть через роки? Тому що великі франшизи не існують у вакуумі. Поп-культура – це дзеркало колективного несвідомого всього людства. Коли автори пишуть сценарій, вони орієнтуються на те, де зараз знаходиться головна загроза для вільного світу. У 40-х це була нацистська Німеччина, у 60-х – радянський блок, а у 21 столітті цією загрозою знову стала Росія з її хронічним бажанням реваншу. Call of Duty не є русофобською. Це слово взагалі вигадали для того, щоб виправдовувати власну неадекватність. Франшиза просто показує реальний стан речей. Вона бере історичні факти, штурм Грозного, бомбардування Алеппо, гібридну війну в Криму та на Донбасі і переносить їх у віртуальний простір, щоб західний гравець розумів, як виглядає сучасне зло. Мистецтво завжди бачить далі і глибше, ніж дипломати. Поки політики в ООН висловлювали глибоку занепокоєність і намагалися купувати дешевий газ, Call of Duty вже малювала Париж у руїнах після російських ударів. Вона готувала західне суспільство до того, що мир – це дуже крихка річ, і його доведеться захищати зі зброєю в руках. Ця гра виявилася незручною правдою, яку Росія намагалася зафарбувати своєю багатомільярдною пропагандою на Russia Today. Але гра перемогла. В гру грають мільярди, а пропаганду дивляться тільки ті, хто вже втратив здатність мислити логічно. Час безпечних історій минув. Ера, коли ігрові студії намагалися згладжувати кути, щоб не втратити російський ринок і не образити чиїсь імперські почуття, офіційно мертва. Call of Duty чітко провела лінію фронту в цифровій культурі. Вони показали ворога без масок, без прикрас і без компромісів. Росіяни можуть скільки завгодно битися в істериці на своїх телешоу, можуть писати тисячі сраних коментарів про політичне замовлення та плакати на стрімах. Але історію вже написано. І написано її не в їхніх кабінетах, а в тунелях, на вулицях Верданська та в кожному стрибку віри, який робить вільний світ. Вони панікують, бо знають, що Call of Duty показала їхній фінал. Фінал, де кожен диктатор, кожен генерал Барков чи Володимир Макаров закінчує однаково. На підлозі, під ногами тих, хто бореться за свою свободу. Дякую, що додивилися це все до кінця. Якщо ви теж вважаєте, що правду не сховати за кнопкою видалити гру, підписуйтесь на мій телеграм-канал Ваньок Інсайт. Там ми розбираємо всі ці теми без цензури, аналізуємо ігри, геополітику та культурні війни щодня. Ставте лайк, тисніть дзвіночок, залишайте свій коментар нижче. Що для вас Call of Duty? Пророцтво чи просто гра, де все збіглось як збігло? Побачимось у коментарях. Ніщо не істине, все дозволено вам в коментарях. З вами був я, Ваньок, бувайте.